Сьогодні у Хмельницькому вперше представили аналіз потенціалу відновлюваних джерел енергії, які є в області. Це під час енергетичного форуму. Усіх вітаємо у темі дня. Мене звати Олена Кеміняш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Працюємо для вас наживо, щоб і ви могли долучатись. Нині розмова з організаторами форуму, головою управління Хмельницького енергетичного кластеру Степаном Кушніром та головою ради екоклубу із Рівного Андрієм Мартинюком. Добрий вечір. Добрий вечір. Степане, коли проаналізували потенціал відновлюваної енергетики, от які нові можливості в області вдалося відкрити? Ну, я сказав би так, що аналіз – це такий творчий процес, тому що ми коригуємо свої підходи, тому що, по-перше, команда змінюється постійно, яка займається аналізом, і наш кластер, він постійно доповнюється новими учасниками. А хто ця команда, от окреслити? Ну, в нас є 18 учасників нашої платформи кластеру, і ми намагаємося залучати спеціалістів із там різних інстанцій. Скажімо, кластер входить обласна адміністрація наша. Ми також зараз взяли буквально вчора інформацію відносно соціально-економічного розвитку і побачили розбіжності з тими даними, які є в нас. Тобто, одна справа, ми працювали самостійно з органами місцевого самоврядування, а інша, тобто, вже була централізований збір з районів. І ми побачили, що дійсно є така, ну, тенденція, що інформація не зовсім об'єктивна, і підхід до формулювання, ну, скажімо там, потенційних можливостей і в нас, і в них різний. Тому що наша мета була... Сильна різниця? Я би не сказав, що це різниця, вона просто демонструє, що тут можна робити щось, так? Тобто в цифри то якби інше, і насправді тут навіть якщо будуть два технічні спеціаліста або там три професіонала, вони також можуть порахувати по-своєму. Просто сама методика, вона відмінна. Так само я би починав говорити про методику, тому що це є підхід до того, яким чином ми визначаємо потенціал. І коли ми починали це все робити, ми почали самі власноруч прощупувати, проходити цей шлях. Ми починали з дахів. Тобто ми подумали, добре, ми живемо в місті Хмельницькому, у нас стільки багато гарних дахів, де можуть бути сонячні станції. І коли ми почали будувати алгоритм, що треба зробити конкретно людині, щоб вона зрозуміла, тут можна ставити станцію чи не можна. І ми, коли це почали послідовно робити, ми собі визначили певну можливість міста Хмельницького в тому, які дахи можуть бути придатні для саме встановлення дахових сонячних станцій. Ну, мова йде про комунальну сферу, про бюджетну сферу. І насправді нас здивувало те, що далеко не кожен дах, а, ну, здавалося б, що, ну, якщо є дах, то там щось можна поставити. Але виявилося, що не кожен дах адаптований для таких потреб. І, скажімо, якщо ми розглядаємо дах як якийсь інвестиційний майданчик, ну, бо не кожна там школа або лікарня має власні кошти, щоб поставити, так? То, відповідно, є певні вимоги, да? Є інтерес інвестора, який треба дотриматись. І якщо говорити про інвестиційний потенціал міста Хмельницького, ну, конкретно по дахам, то він не такий великий, він буде в межах максимально, це до 5 мегаватт сонячної генерації. І тобто, тут також важливо зрозуміти, що зараз це такий потенціал. Через місяць, якщо Верховна Рада прийме якийсь інший закон, який зробить менш привабливою сонячною енергетикою, то цей потенціал може бути там прилінений нулю. Ну, а це... що стосується області? Які нові можливості, якісь нові моменти відкрили, от аналізуючи? В області ми одразу передбачали те, що проявиться біоенергетика. І насправді, коли ми почали просто переводити в якийсь еквівалент енергії, елементарно надлужки, які виробляються, ну, в середовищі аграрному, там, це солома, це відходи тваринництва, це наші підприємства цукрові заводи, це у нас також є спиртзавод. І, ну, тут якби можна одразу ж говорити про те, що в кожному районі є потенційні проекти. Але якщо ми говоримо про проект, ми маємо розуміти про реалістичність. І реалії створює те, що якщо там є споживання цієї енергії, то там його можна робити. Бо, ну, ми можемо десь там в полі поставити станцію, але куди ми її енергію будемо дівати, так? Тобто це ж не просто поставити станцію, щоб вона була, або установку там біоенергетичну, щоб вона існувала. Тут треба розуміти, наскільки це економічно доцільно. І, ну, на жаль, не кожен проект може бути реалістичним, тому що саме є фактор споживання енергії теплової або електроенергії.
Андрію, от енергетичний потенціал Хмельниччини відрізняється від того, що на Рівненщині? Я б сказав, що він точно відрізняється тим, що краще проаналізований. Це перше, ніж Рівненській області. Я думаю, тому, оскільки в Рівненській області не проводили ще такого аналізу, то складно сказати де більше, але так, ну точно. Те, що наші вишукування свідчить, що тут значно більший потенціал, як вже сказав Степан, відходів сільського господарства. І, тобто, лишається на полях багато цих стебл сонячника, кукурудзи і соломи. В нас більше лісів, і там складно проаналізувати, бо частина, ну, велика частина цієї неділової деревини вже зараз утилізується, переважно у вигляді пелет вивозиться на Західну Європу. От, а в Хмельницькій області значно більший потенціал таких відходів, які досі зараз переважно спалюються, викидаються, що і тут можна досить багато заміщати. Проте, як вже теж казав Іван, потрібно, Степан, перепрошую, потрібно аналізувати, де є потреба, і краще набагато робити, коли паралельну генерацію електрики і тепла. Тоді це, виходить, більш комплексні і більш затребувані проекти. Хмельниччина жваво розвиває відновлювану енергетику, так вважає начальник управління інвестиційної діяльності у відновлюваній енергетиці Держагентства з енергоефективності та енергозбереження України Валерій Коцюба. Подивимось і продовжимо. За останні 4 роки Україна займає досить таку лідируючу позицію по розвитку відновлюваної енергетики. І залучено близько 2,7 мільярда євро в даний сектор. Хмельниччина досить таки жваво розвиває відновлювану енергетику і не пасе задніх тут, оскільки в Хмельницькій області реалізовано 62 об'єкти зеленої енергетики, з них 167 мегаватт сонячної генерації, 25 малих гідроелектростанцій на 7 МВт, біогазові та генераційні установки на біомасі. Знаковим таким найуспішнішим проєктом є в Кам'янці-Подільську теплоелектростанція «Біотец» на біомасі 45 МВт, яка на сьогоднішній день забезпечує близько 60% населення тепловою енергією. І це не тільки населення, це і дитячі садочки, школи. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете долучатися до розмови або телефонуйте у студію, або пишіть запитання у коментарях під прямою трансляцією у Фейсбук. Степане, аналізували потенціал в розрізі кожного району. Ви вже сказали, що потенціал є фактично в кожному. Але хотілося б дізнатися, все ж таки, де можливості відновлюваної енергетики найбільші? Ну, от зі слів Валерія про Кам'янці можу продовжити репліку, про те, що дійсно в Кам'янці, самому місті, споруджено таку біотец, яка і видає електроенергію і теплову енергію. І дійсно Кам'янець, він стрімко направляється в сторону енергонезалежності, тобто і виключно використовуючи відновлені джерела енергії, тому що довкола росте безліч сировини, яка поновлюється з кожним роком, і ну, Кам'янець-Подільський це успішно використовує. Але слід зазначити, що в межах на кордоні з містом Кам'янцем-Подільським одразу розташована одна із найбільших в Україні і, напевно, що найбільша в Західній Україні сонячна електростанція. Там потужність 65 мегаватт генерації електроенергії. І якщо ми побачимо пікове споживання з цілого району Кам'янець-Подільського, то воно буде меншим. Тому можна говорити про те, що Кам'янець може бути цілком енергонезалежним, якщо все-таки мережі були б децентралізовані і він би сам обирав, скажімо, звідки свою енергію брати. Тому, крім того, місто Кам'янець-Подільський є підписантом меморандуму, і вони ще минулого року задекларували свій намір про перехід на 100% джерел з відновлених 100% енергії з відновлених джерел. І я бачу, що це не є популізмом, і дійсно один за одним масштабні проекти з'являються, і хоч нам і здається, да, зелена енергетика дорогою, можливо, там про дуже технологічною, західною, далекою, але вона розвивається в Україні. І певно, що
порівнюючи з іншими країнами, то Україна зараз домінує саме в тенденціях, в прилісті, зокрема, і сонячної, і біоенергетики. Андрію, ваша громадська організація понад 10 років працює у сфері енергозбереження. Яким би громадам на Хмельниччині, от ви з власного досвіду, радили би скористатися тими можливостями, які дала їм природа? Чи аналізували ви ці громади? Ну, по-перше, щодо можливості, яка дала природа. Сьогодні ми на форумі говорили, що потрібно розвивати енергоефективність і відновлювані джерела енергії паралельно. І тому те, що дала природа і що вже дає і підтримується урядом України, я надію, що буде підтримуватися надалі, це спочатку потрібно, не те, що спочатку, але зараз прямо звернути увагу на енергоефективність. Всіх громадах, де є ОСББ, їм варто дуже уважно вивчити умови фонду енергоефективності. Там надається дуже відчутна матеріальна допомога утепленню багатоквартирних будинків, у яких створена ОСББ, а де ще не створена, дуже рекомендується створити. Таким чином можна знизити споживання тепла цими будинками в два, а то й в більше, ніж в два рази. Тобто, і якщо буде знижене споживання, то, відповідно, менша потреба буде і в відновних джерелах енергії. Щодо того, яким, ну, безпосередньо про відновлювані джерела енергії, що яким громадам варто використовувати першу чергу. В першу чергу слід там робити це, де можна об'єднати потенціал і міст, і сіл. Тобто енергетичний перехід до відновних джерел енергії потребує довготермінових стратегій. І такі довготермінові стратегії спільні і угоди довготермінові між міськими і сільськими громадами забезпечать такий перехід, оскільки міста мають гроші і споживання енергії, а села мають території і ресурси. Тому практично всюди, де можна це поєднувати, це економічно доцільно вже прямо зараз. Тому що ми фактично, що ми робимо, коли скорочуємо споживання газу чи електрики привозного? Ми скорочуємо витік грошей з громад, і натомість ми фінансуємо економічний розвиток прямо тут. Тому що ми прямо тут створюємо робочі місця, ми прямо тут створюємо місцеві податки. І тому не можна сказати, що є десь в Хмельницькій області громади, яким економічно недоцільно займатися відновними джерелами енергії. От сьогодні у вашому форумі взяв участь представник із Берездівської об'єднаної територіальної громади. Як там опановують енергоефективність, розповів він і нам. Це Максим Ткачук. Послухаємо і продовжимо. 2016 році ми були створені. Частину котелень ми перевели на тверде паливо, зокрема на дрова. Це нам дало змогу зекономити близько 20% газу щороку. Зараз ми в цьому році також проводимо модернізацію і реконструкцію котелень. Переводимо деякі з газу на тверде паливо. Крім цього, у нас створений енергетичний кооператив, Берездівський енергетичний кооператив, для того, щоб купувати солому, грубо кажучи, фермерів, переробляти її на брикети і використовувати для опалювання приміщень комунальної сфери. От Берездівська громада, вона типова для Хмельниччини, от в плані заходів з енергоефективності, Степане? Ну, тут я би адресував питання більше до Андрія, тому що організація «Екоклуб», вона супроводжувала цей проект. Я думаю, що більше інформації є в Андрія саме. Тобто там немає чогось особливого в господарюванні. Те, що чим вона, можливо, трошки почала відрізнятися, це те, що там є от Максим, є інші зацікавлені люди, які отримали трохи більше знань про те, як можна здійснювати енергетичний перехід в вигідній громаді. Тобто вони створили кооператив. У нас є така історично обумовлена, можливо, пересторога щодо кооперативу чи інших там форм колективізації, але в даному випадку енергетичний... Йдеться не про ту історію, що була на початку минулого століття, а ту, що... Так, прямо зараз вони створили кооператив, де зібрали, акумулювали кошти просто мешканців, фермерів, яких мають там в користуванні значні площі земель і кошти органу місцевого самоврядування, тобто сільської ради. Все це разом вони зібрали, зараз отримують технічні умови з тим, щоб, акумулювавши ці кошти, встановити котли для спалювання солом'яних брикетів і обладнання для їх випуску. Таким чином, подивіться, яка вигода виходить. Тобто
Фермери замість того, щоб спалювати солому на полях, продають її за значно нижчою ціною, ніж газ для такої самої кількості тепла. Сільська рада отримує економію відразу і ще й плюс фінансує розвиток місцевих господарств. От створення такої інституції, кооперативу і мотивовані люди – це, можливо, те, що відрізняє від сусідніх громад Берездів, але я надіюся, що ненадовго, і Берездів стане прикладом для інших сусідів чи там дальніх якихось громад, які побачать його позитивний досвід і будуть в себе подібні речі робити. От все ж таки, працюючи в громадах області, більше зустрічаєте бажання рухатись у напрямку альтернативних джерел енергоефективності чи більше перепон для їх реалізації зустрічає? Ну, я бачаю більше перепон на національному рівні, тому що наше законодавство, як виявилось, нестабільне. Думаю, що наші глядачі десь чули або бачили сюжети про те, що останнім часом Верховна Рада заборонила простим людям, які мають свої домогосподарства, встановлювати сонячні станції, маленькі сонячні станції, в першу чергу це для власного споживання на земельних ділянках. В той час, коли, скажімо, там олігархи забудовують сотні гектарів поля, можливо, навіть чорнозема, так, то в себе є на будівлі, цього права не мають. Нас обмежують тільки стіною, фасадом і дахом. І дах на дачі або в маленькому будиночку зовсім не зможе навіть покрити своїх потреб в споживанні енергії, тому що він має бути чітко орієнтованим на південь, він має бути під певним кутом. А коли ми будували свої будинки, то ми ж не розраховували, що там має бути станція, тому встановити їх нереалістично. Я б також додав би до слів Андрія, користуючись можливістю, про те, що кооперація, вона не тільки може використовуватись там в своїй аграрній, навіть по темі сонця. Сьогодні ми мали цікаву доповідь спікера із Києва, який в Київській області, в місті Славутич, наразі реалізовує проєкт сонячної кооперативи, називається «Сонячне місто». Це коли комунальний заклад місто передало комунальний заклад під там, таку майже нульову оренду, тому що пілотний проєкт, і для того, щоб люди співфінансували самі. Тобто, я розумію, що в мене там немає власних 100 тисяч доларів, да, але в мене є 500 доларів, можливо, так? І таких грошей можна знайти там декілька сотень людей. І таким чином проекти відновлених джерел енергії можуть бути реалізовані в сільському населенні, зокрема, в сільській території, зокрема. І це така буде мікроекономіка. І що важливо, що це економіка, яка не впливає негативно і на довкілля, і на наш спосіб життя. Про певні тенденції і де брати гроші на реалізацію проєктів у коментарі голови правління Всеукраїнської агенції інвестицій та сталого розвитку Юлії Усенко. Вона також брала участь у сьогоднішньому форумі. Прошу. Якщо розглядати, знову ж таки, тенденції розвитку в біогазі, маємо вже 3 біогазові установки на території Хмельницької області, тоді, коли порівнювати як з Україною, з усіма масштабами нашої держави, цих проєктів насправді трохи більше 10. Крім того, потрібно звертати увагу на громади, точніше громадам, на свій потенціал біоенергетичний, зокрема, і на сонячний. І шукати можливості, шукати грошей у різних грантодавців, які на сьогоднішній день є чимало проєктів технічної допомоги, де можна отримати безкоштовну експертну підтримку для підготовки проєкту до інвестицій. Також можна навіть замовити роботи з розробки проєктно-кошторисної документації. На сьогоднішній день навіть українські банки досить дивляться позитивно на проєкти відновлюваної енергетики, а зокрема на біоенергетичні проєкти. І можна залучатися кредитною підтримкою саме українських банків. Прошу вас, панове, доповнити от практичними рекомендаціями. Відносно теми біогазу, те, що ми побачили зараз в аналізі, це не тільки можливість реалізації 3 проєктів. Йшла мова про Хмельницьке сміттєзвалище, це там є основка з дегазації, відкачують газ сміттєзвалища. Це є також дегазація на полігоні в Кам'янці-Подільському. І це є тифібрський завод цукровий. Тобто там зараз перша черга вже реалізована 5 МВт потужності, і ще має бути 10 додатково запроваджено. Але я вже на початку зауважував, що може бути використовуватись також
відходи тварин, та, тобто це велика рогата худоба, це кури, це свині, і в нас насправді поголів'я достатньо велике, і є райони, де концентроване поголів'я, тобто ну, якісь великі ферми. Ми розуміємо, що ми не можемо визначити загальний потенціал, якщо порахуємо усіх, там, скажімо, там, усю велику рогату худобу в області. Важливо розуміти, що має бути критична маса в одному місці, тому щоб, ну, тобто, ці відходи, вони не, їх не перевозити там за 30-50 кілометрів, а вони були в одній локації. Тому можна говорити про те, що ферми від певної кількості поголів'я, вони мають можливість спорудження біогазових установок, і ми наразі такі ферми зараз наносимо, насправді є проблематично, тому що в публічному просторі немає інформації про поголів'я конкретної ферми. Тобто є загальна статистика. Пане, я перепрошую, у нас лишається небагато часу. Хочете ще про стратегію поговорити, але от ми почули, що є можливість для того, щоб фінансувати проект, реалізовувати гранти, писати, можна кредити брати. Чи є ще якісь варіанти? Ну, тобто громадам однозначно слід приєднуватися до угоди мерів. Це привносить зобов'язання з обліку викидів парникових газів і планування енергетичного розвитку. Але це різко розширює доступ до різних сторонніх ресурсів, до різностороннього фінансування. І підвищує обізнаність і фаховість людей, що займаються енергетикою в громадах. Тому тут однозначно слід шукати можливості стати підписантом угоди мерів. Також, коли говорити про інвесторів, то інвестори завжди краще підуть до тих громад, де їх чекають і шукають. Тобто, наприклад, якщо громади, там, чи то сільські, чи міські, вже мають в своєму складі в землях виділені землі енергетики, то це, очевидно, ну, такий хороший сигнал, що вони готові і чекають приходу таких інвесторів. Що зважати на час, то я б тут зупинився. Дякую вам. А в області розробляють нову стратегію на 2021-2027 роки. І з круглого столу, який ви, Степане, ініціювали наприкінці травня, та інших заходів, до яких активно долучаєтесь, зрозуміло, що прагнете питання енергоефективності і відновлюваної енергетики зробити пріоритетним у розвитку області. От схоже на те, що це вам вдасться? Ну, я впевнений в тому, що це вдасться, тому що, по-перше, ми вже формалізувалися, і ми навіть сьогодні підписали меморандум з суб'єктом, який контролює власне створення цієї стратегії. Це агенція регіонального розвитку, яка при адміністрації, тобто вона уповноважена. Тобто є агенція регіонального розвитку і департамент економіки. Це два органи, які власне супроводжують весь процес. І з обома ми комунікуємо, і з одним ми вже підписали такий меморандум. Насправді нас немає прикладу, якою має бути стратегія. І ми самі зараз проходимо цей шлях вперше, тому от сьогодні ми навіть не говорили про усі можливості в рамках потенціалу, тому що тут, власне, треба проходити не одне коло обговорень між різними інституціями. Ну і кластер тим і займається, що об'єднує представників влади, бізнесу, громадських організацій для того, щоб будувати діалог. Цей діалог ми будуємо вперше, тому ми помічаємо за собою помилки, ми їх враховуємо, і дуже є цінним те, що наш досвід, хоч він не є завершеним, але він цікавить і інші регіони. І, зокрема, сьогодні були у нас представники із Вінниці, із інших областей, які приїхали, щоб зрозуміти, яким чином їм можна бути успішнішими, можливо, такими, як ми, а можливо, і краще. А от на завершення, буквально з огляду на те, що президент звільнив голову Хмельницької обласної адміністрації Лозового, можуть бути зміни вектору стратегії, ну, в тому напрямку, про який ми сьогодні говоримо, чи маєте якісь запобіжники від цього? Конкретно, я думаю, коротка репліка, що ні. Тому що сам президент буквально вчора подав законопроект, який торкається захисту прав малої генерації, тобто відповідно до того закону, який я говорив про обмеження бізнесу станцій малих, то є законопроект, який від президента дозволяє народу. Ну і плюс президент зараз відтерміновує запровадження ринку електроенергії для того, щоб розібратися в ситуації і уникнути великих ризиків. Я вам дякую, панове, за участь у нашому ефірі. Наш час добіг до завершення. Говорили ми сьогодні про відновлювані джерела енергії та їх потенціал на Хмельниччині. Всім дякую, хто дивився і буде слухати завтра нашу радіоверсію. Гарного вечора і нехай щастить!